Дві резиденції Януковича повернули державі – Акація та Острів. Це майже 5 гектарів лісу в Сухолуччі вартістю 2 мільйони гривень. Про це повідомили в Генпрокуратурі. Рішення ухвалив Вишгородський райсуд. Встановлено, що Київська облдержадміністрація вилучила ці землі з користування місцевого лісгоспу і передала їх у власність 6 громадянам. А ті передали товариству «Дім лісника», яке пов'язують з Януковичем. 2009 року новий власник, змінивши цільове призначення ділянок, розпочав там будівництво готельно-ресторанного комплексу. Нагадаю, на початку березня апеляційний суд Київської області вже забрав у Януковича майже 9 гектарів лісу в межах Сухолуччя.